Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас на календарі 9 марта 2025 року. Я знаходжусь, друзі, на Контрактовій площі. Це Андріївський узвіз, за вашою спиною я зараз покажу. Чесно кажучи, я їхав в зовсім іншу локацію, на житній ринок, і це ви подивитесь теж в одному з наступного відео. Такої кількості людей, друзі, я не бачив вже на, мабуть, півроку. Тому маленька зарисовочка, як живе Київ, як живе Контрактова, Поштова площа, Андріївський узвіз. Березень, 9 березня 2025 року. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палец вверх поражали, не забыли проверить подписочку. Может быть, ее еще у вас нету. Низкий поклон всем, кто понимает, что это помогает развитию канала. И, конечно же, комментарий или после, или в процессе этого видео. Пристегнули ремни, погнали! Ось, друзі, дивіться, ось там Андріївський узвіз. Початок. Дивіться, яка кількість людей просто прет. Тільки що, я не знаю, ну, таке впечатлення, знаєте, як будто люди, ну, там, дівчата прохорошуються біля двері, треба сфотографуватись обов'язково на згадку. Тим більше, якщо ти приїхав сюди ненадовго з будь-якого іншого міста. Друзі, причина. Чому сьогодні так багато людей? Ви будете зараз в шоці. Ось ми зараз дійдемо туди ближче до колеса, ви офігієте. Я не бачив такого вже, мабуть, з минулого літа 24-го року. Зараз на термометрі плюс 20 градусів. Плюс 20 градусів – це не плюс 10, це не плюс 15, це плюс 20. А на сонці, там, мабуть, плюс 30-35 всі. Зараз на годиннику 16:30. І ще 2 години тому тут було пекло. Ну, в Києві я маю на увазі, тому що жарень така, що мама не горюй. І саме тому люди виждали вихідні, бо така погода тримається десь дня 3, мабуть, може менше, 2-3 дні, не більше. 20 градусів, друзі, 20 градусів – це літо, це літо. Якщо ви подивитесь на людей, то все, хтось взагалі навіть без курток, хтось взагалі просто, знаєте, в костюмах в якихось, хтось відпочиває, хтось, бачите, щось купує, хтось чекає, хтось п'є. Це у нас, що це взагалі таке? Це реберня у нас. Реберня, бери ребра з собою. Бачите, всі чекають, і на вході навіть дівчина з рацією, бо без рації просто не чутно, не те, що не чутно, а не можна навіть перекричати, бо такий гул стоїть, що треш. Все, що вам треба знати про сьогодення Києва. Російські окупанти не перестають бомбити міста України, будь-які міста, шлюхедами, мопедами, своїми ракетами. Все, що може причинити проблеми людям, не дають вчитися, навчатися, працювати, відпочивати. Я розумію, що ви це розумієте теж. Ось, друзі, колесо огляду. Зліва у нас, бачите, хлопці, дівчата відпочивають, вже теж вибираються. Ух ти, які вишиванки красивенні, бачите? Сьогодні, до речі, друзі, день народження Тараса Григоровича Шевченка. Тому сьогодні багато по місту людей ходить в вишиванках. Якщо я не помиляюсь, 211 років тому народився Тарас Григорович Шевченко. Я пам'ятаю, ще декілька тижнів тому, буквально 2 тижні тому, я підходив ось до цього парубка, ось сюди, там де Глінтвейн, і тремтячими руками люди замовляли Глінтвейн, бо просто було прохолодно настільки, що просто для сугреву треба було щось купити. Поліціянти, точніше Національна гвардія України, бачите, а тут просто аншлаг. Тут аншлаг із аншлагів, просто автомобілі на будь-який смак. А ось
Я вообще, друзі, я не знаю, чи передає це цю атмосферу камера. Просто кількість людей, котрі зараз прогулюються Києвом. Я вам вже казав, що на Хрещатику зараз не так, не така атмосфера, не так активно люди пересуваються та гуляють. Дивіться, просто нібито, знаєте, якесь свято. Ніби якесь свято, людей просто тьма. І ще навіть при цьому ще навіть нема терас. Тобто, бачите, ще літніх терас від всіх цих магазинів, від всіх цих ресторанів та кафешок ще не повилазило. Що це таке? Притулку, допоможіть притулку собак. Міні-притулку 33 кішки та собачки. Кожен раз, коли я тут буваю, кожен раз ця бабуся тут стоїть та сидить та відпочиває. Глінтвейни, бургери. Ось саме ось тут відбувається просто тришак ввечері, коли були бочки, чи як, діжки, коли були вони стояли тут перед входом, і тут люди теж збиралися. З собачками, з дітьми, з цуценятами, з велосипедами, з одеждою і без одежди, з кошками, з стаканами, з цвітами, на скутерах, на самокатах, на велосипедах. Київ просто висипав. Бачите, навіть хтось ще святкує 8 березня. Вчора, мабуть, не довелося поздоровити, тому люди сьогодні святкують, сьогодні дарують квіти та інші подарунки. Давайте, друзі, ще дійдемо туди трохи далі до Контрактової площі, подивимось, що там. Я маю на увазі туди далі до за позату хату. Тому що я не знаю. Я не думав, що саме сьогодні буде така кількість народу. Гарно це, погано це, плюс це, мінус. Ви можете, звичайно, завжди написати це в коментарях, як ви відноситесь ось до таких походеньок, ось до прогулянок. Чи це на часі, чи це не на часі. Взагалі, як відноситесь від того, щоб люди розважалися. Будемо казати так, як воно є. Будемо казати, друзі, так, як воно є. Люди відпочивають, людям за 3 роки, можливо, комусь, тим паче, якщо це діти, котрі повернулися в Україну, чи батьки з дітьми, котрі на деякий час повернулися знову, виїхали і знову повернулися. Як ви гадаєте, чи треба ось такі розважальні якісь моменти? Якщо казати про Контрактову площу, ось про цю місцину, то я б не сказав, що тут зараз щось відбувається таке грандіозне. Колесо огляду, машинки для діточок. Люди гуляють, люди бродять. Погода, мені здається, не для... дівчина строє, як треба знімати і звідки треба це робити. Не знаю, звичайно, в декількох зараз тисячах, яких тисячах? В деяких сотнях кілометрів від того місця, де ми з вами знаходимось, ЗСУ відбиває наступ російських окупантів і робить незалежність України такою, як вона повинна бути. Музикант грає, збирає на донати. Попереду у нас обстріляна російськими окупантами, бачите, така, я не пам'ятаю, як вона зветься, але вона стосується енергетичної інфраструктури України. Вона тут знаходиться вже, мабуть, вже десь рік, може більше, може менше. Зараз вигляд в неї взагалі не змінився від того вигляду, коли її тільки сюди привезли. І я думаю, що багато хто тут вже побував. Контрактова площа, друзі. Контрактова площа зараз становиться трохи прохолодніше. Якщо ви подивитесь на мене, то я взагалі без будь-яких ось курток, без якихось шапок, варішок. Друзі, якщо вам не подобається те, як я називаю якісь назви, варішки, не подобається вам варішки, відпишіться або закрийте вуха і не слухайте. Я буду казати, як мені подобається, вибачайте. А що вибачайте? Смирітесь.
Друзі, я тільки що був, знімав для вас ринок столичний. Це буде в одному з наступних відео, бо трохи тяжко було, не знаю, в мене навіть акумулятор присів. Знімав ринок столичний, до речі, цікавеньке вийшло відео. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити цей відео, цей ролик. А зараз завітаю, мабуть, в позату хату, щось перекушу, бо, знаєте, з самого ранку нічого, як то кажуть, крихти у роті не тримав. Що ми маємо на обід? Обід перший, другий і компот, так би мовити. Да? Половинка порції – це грибна юшка з квасоллю, домашня котлетка куряча, пюрешка, хлібчик і компот. Що по цінах? По цінах компот у нас 30, юшка оця от 44, картопляне пюре 50 гривень. Да-да, друзі, 50 гривень, оця ляп і все. І знялось. 48 гривень котлетка, 48 гривень. За все про все 174 гривні. Позата хата. Welcome. Друзі, знаєте, що я вас хотів запитати? Я хотів запитати наступне. Я іноді дивлюсь в статистику, іноді, да, не завжди, але іноді. І знаєте, що я там побачив? Я побачив, і в мене був шок. Друзі, десь біля 45%, іноді більше, іноді менше, іноді 70 навіть відсотків, іноді 60% дивиться мої відео з телевізора. Я б ніколи це не подумав. Я гадав, що там смартфони, да, там планшети. Напишіть прямо зараз. Це реально так? Напишіть, хто з якого гаджету зараз дивиться це відео. З телевізора, зі смартфона, з телефона, з планшета. Тому що я лишаюсь поки що у шоці. Йдемо до нашої наступної локації, котра буде окремим відео. Це у нас буде житній ринок, а саме другий його поверх. Ви ще такого не бачили і не чули. Це не будуть огірки-помідори, це буде подія під назвою «Шук». Друзі, якщо ви хочете дізнатись, що це таке, чому воно називається «Шук», обов'язково підпишіться та не пропускайте. Люди заполонили контрактову площу до такої степені, що навіть лавок вже не вистачає, бачите? Сидять на пам'ятнику. Поступово холодає. Я дивився прогноз погоди, і на сьогоднішній день температура набирає обертів. 19, 20, 22 градуси тепла. Найближчий тиждень – це норма. Це буде норма. І я не знаю, мені це подобається, бо зазвичай, знаєте, березень місяць асоціюється ще з холодом. Я не кажу, що у травні, да, там, коли люди тільки починають йти кудись на дачі, на шашлики. Але березень місяць, друзі, березень місяць 22 градуси тепла. Це про щось таке каже? Мені здається так. Взагалі, Київ, Україна має такий погодне різноманіття, що, в принципі, багато хто приїжджає до Києва, їм подобається. Їм подобається те, що осінь – це осінь, зима – це зима, літо. Всі варіанти погоди є. Бачите, чекають люди, чи то трамвай на Пущі-Водицю, чи то автобус, тролейбус, котрий, бачите, не може проїхати. Якийсь 14Т, новий автобус, ніколи не чув, не бачив. Дівчата дорвалися до всяких легінсів, до всяких юбок, до легкої одежі. Трималися десь з жовтня минулого року. Дивіться, кожен виділяє те, як бажає за потрібним. До речі, ще, друзі, я в минулих відео цього не казав. Зараз у нас на дворі 9 березня. І я вітаю всіх дівчат, всіх жінок з святом, котре було вчора, 8 березня. Вітаю всіх вас. Будьте
вродливими, будьте чудовими, будьте коханими, будьте ніжними та милими. Мушля з бочками працює і надалі. О, я побачив ще нові, бачите, у нас мурали, їх не було тут. Ну, по крайній мірі, лівого не було так точно. Це, я так розумію, від Портер пабу зробили мурал, а правий загін швидкого реагування. Ось дивіться, яка краса. Ну, видно, що тільки що недавно його сюди розмістили. Бачите, яка краса. Друзі, я думав, що на цьому можна було б закінчити вже, а потім згадав, що нещодавно ви просили прогулятися по Подолу. То давайте об'єднуємо корисне з корисним. Тому дивимось Поділ, поки йдемо на житній ринок. Що я хочу сказати про Поділ, взагалі про центр міста. Для туризму, мені здається, це круте місце, це класне місце. Маю на увазі, що для того, щоб гуляти, як турист. Але для того, щоб тут жити, я знаю декілька людей, котрі жили на Подолі. І я вам скажу, що скажімо так, не краще сусідство з живністю, тому що можу помилятися. У кожного свої так би мовити, відгуки від перебування на Подолі. Але якщо казати про мишек, якщо казати про щурів, то дехто каже, що навіть ввечері, якщо просто прогулятися вулицями, не найбільш масовими, де люди гуляють, а трохи відійти, може, від центру, то ви побачите все, що неможливо побачити у будь-який інший час. З'являються на вулицях, активно з'являються самокати, дуже багато самокатів. Мені навіть нещодавно треба було з'їхати від Європейської площі до Поштової, і мені так лінь було це робити, що я просто взяв самокат, заплатив 16 гривень і з вітерком, так би мовити, прогулявся донизу, проїхався донизу на цьому самокаті. Я не знаю, як тут переходять люди, мабуть, по підземному переходу, але я піду трохи ось навпростець. Нижній, верхній вал. Ти дивіться, яка краса. Так іноді, знаєте, йдеш і бачиш в подворотнях, як то воно українською зветься, такі якісь скульптури, якісь вигадки, що і підійти не гріх. Дивіться, яка краса. Тісто, сир і тітка Белла. Бачите? Ванна, друзі, ванна. Можна купатися. Мабуть, це буде у нас влітку фонтан. Тісто, сир і тітка Белла. Все забито. Я бачу звідси, все забито. І навіть є груша якась. Клас. Далі йдемо в напрямку житнього ринку. Хейтери, уважаемые, многоуважаемые, много неуважаемые хейтери можуть прямо зараз написати, що навіть на Подолі, в центрі Києва, нема бруківки. Да? Про видоптані бруківку, булижнички, треба це теж написати. Бачите, з'являються багато людей, котрі вже в шортах. Ладно без курток, ладно без головного убору, але в шортах, друзі, в шортах, я не знаю. Вже літо, все, вже літо. І це, до речі, люди вже повертаються з того житнього ринку, куди ми зараз йдемо. Нещодавно ми були з вами на Бесарабці. До того ми з вами були на Володимирському ринку. Обов'язково подивіться, обов'язково, тому що відео доволі цікавенькі. Ось, друзі, житній ринок. До речі, на житньому ринку ми теж колись з вами були.
На цьому спешу откланяться с вами. Мы врываемся в житний рынок на 2-й этаж на мероприятие под названием «Шук». Если хотите увидеть его, обязательно подпишитесь, обязательно не пропускайте. Ну а поддержать канал вы можете, как все обычно, 3 способами. Вподобайку влупить, палец вверх прожать, конечно, проверить подписочку и, конечно, написать комментарий. Премного благодарен за ваши активности. До новых встреч, новых видосов. Всем пока.